Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і в нас сьогодні черговий випуск. Сьогодні ми будемо полювати на крупну рибу. Я сподіваюся, що на крупну рибу. Сьогодні ми будемо ловити на кекс. Як я вже казав в попередньому випуску, тепер в нас є, крім класичного кексу, ще кекс-планктон. Тому у нас буде вудка і для ловлі з дна, і буде вудка для ловлі такої чудової і сильної риби, як товстолоб. Сьогодні кекс, кекс знизу, кекс зверху. Розпочинаємо. Спочатку хочу ще нагадати, що цього літа нами було прийнято рішення кожен місяць проводити конкурс. Всі рибалки, які впіймали на кекс, можуть зробити фото там, де їх трофей, поруч з трофеєм кекс, і прислати нам на той номер телеграму, який ви бачите на екрані. Кожен місяць буде 10 переможців, і кожен переможець отримає сертифікат на 1000 гривень. Також буде ще 5 переможців, які пришлють коротеньке відео, в якому також буде видно, що ви впіймали на кекс. Так що кожен місяць 15 переможців. Ловіть, отримуйте задоволення і вигравайте. А ми розпочинаємо нашу риболовлю. І я сподіваюся, що сьогодні ви побачите відео, що ми впіймали на кекс. А от переможе кекс звичайний або кекс планктон, мені самому дуже цікаво. Так, друзі, зараз перед самим початком ловлі хочу дуже швидко розповісти снасті, які я використовую для ловлі саме товстолоба. Розпочну з вудки. Є в нас така гарна вудка, ціла серія, має назву «Горизонт». Вони такі не дуже бюджетні, але та технологія, яка в них закладена, вона дозволяє ловити такою вудкою на далекій відстані, закидувати на далеку відстань, виваджувати будь-яку рибу, використовувати дуже важкі монтажі. Це вудки серії «Горизонт». Сьогодні я використовую саму потужну вудку, яка має довжину 4,50 і тест до 250 грамів. Чому? По-перше, така довжина з таким тестом дозволяє мені дуже далеко закидувати. По-друге, маючи таке велике плече, мені легше управляти рибою, тому що риба може клюнути будь-якого розміру. Це може бути риба і 2 кілограма, і 20 кілограм будь-яка. За рахунок великої довжини риба швидше втомляється, тому що це велике плече, риба постійно, коли бореться, згибає і сил витрачає більше. Котушка використовується також потужна. Це серія Carp and Pelinghas. Так як тут можливо впіймати рибу дуже гарного розміру, жилку я сьогодні поставив діаметром 0,4. Це моножилка. Те, що стосується снасті, це, ну, можна так сказати, класичний монтаж, але ми трохи доробили на свій погляд. Цей монтаж в нас має назву «Мерседес». І зараз я вам швидко покажу, яким чином він збирається. І у вас буде можливість після того, як наш кекс-планктон вийде у продаж. Запланований виход у продаж 30 червня. І разом з кексом-планктон
вийде наш монтаж, який має назву «Мерседес». Відразу скажу, що сьогодні ми будемо використовувати три смаки, які вийдуть також 30 червня. Один смак – це пряжне молоко, другий я поки не буду називати. Собираємо. Для того, щоб гачки не плутались, ми використовуємо кукурузну паличку. Так, заганяємо гачки. Вона дуже швидко в воді розтає, і ваші гачки не заплутані. Так, і сюди чіпляємо ще якорь. І потім до снасті. Так, ось ми, друзі, зібрали снасть. От як вона у нас виглядає. Знизу гачки, які ми заганяємо в паличку з кукурузи. Потім наш кекс-планктон, поплавець, якір. Коли потрапляє у воду, він так стає. Якір йде вниз, доходить на дно. І таким чином ми чекаємо клювання. Зараз я розповім про другу снасть, яку ми зараз закинемо у воду. Це класична снасть. Монтаж має назву «Гітара» для полювання на кекс з дна. В першу чергу ми хочемо впіймати коропа, але це може бути будь-яка риба, і карась, і амур, будь-яка. Сьогодні я буду використовувати монтаж «Гітара» саме короповий, який зроблений на одному гачку. На одному гачку з волосом. Кекс сьогодні для донної ловлі я буду використовувати кекс слива. А насадкою буде плавунець у парі з кукурудзою. Так, чіпляємо нашу гітару з кексом. І те, що стосується вудки, тут я теж використовую вудку Fanatic Horizont. Вона має довжину 4,20 і тест до 200 грамів. Тут також катушка Carp Pelengas, жилка тут стоїть 0,35. Закидаємо і чекаємо наш трофей. Хороший. Ого.
Друзі, це щось дуже гарне. Дуже гарне. І це, друзі, слива, кекс-слива. Скільки раз він гарно відпрацьовував цей смак. Ой, хороша риба, дуже хороша. Так, ну показуйся. Так, є, хлопці. Є. Дивіться, який гарний наша сливка відпрацювала. Дуже гарний. Так, ну що, відбулось наше перше клювання. У нас дві вудки на товстолоба, на кекс-планктон, і дві вудки на коропа. Це звичайний кекс. Сьогодні я зробив ставку на кекс-слива, і відбулось наше перше клювання. Відразу хочу сказати, що в мене на коропа стояли вудки з відпущеним фрікціоном. І клювання відбулось, це такий як паровоз, він взяв і відразу пішов. Якщо був би затягнутий фрикціон, то або вудку утягнуло, фрикціон повинен бути відпущений. Короповий монтаж гітара, на якому був плавунець, полуниця мед, і зверху була звичайна кукурудза. І в такому комплексу такий гарний короб у нас клюнув. Перша риба є. Чекаємо, що буде далі. Ось, друзі, товстолоб. Ой, хороший, хороший. Ой, хороший. Підсаку. Зараз буде чортів давати. Невеличкий, невеличкий, але дивіться, що він робить. Ой. Під берегом, друзі, фрикціончик трохи, щоб не порвати його. Друже, давай, буде фото і відпускання. Ну, покажись, хоч побачимо, який ти.
Не хоче, друзі. Сьогодні навіть і не дуже велика риба дуже бійко себе веде. Та ні, друзі, це не малий хлопець. Є. Так. Гачок зайшов так, щоб він не зійшов. Ось наш мерседес з кексом планктон. Ой, добрий. Розмовляє з нами. Каже, відпусти. Відпустимо зараз. Так, друзі, ну що? Сьогодні день кексу. Є короб з дна на кекс слива. І є гарний товстолоб на кекс плантон. Я дуже довольний. Пройшло небагато часу. І спрацював кекс і знизу, і зверху. Продовжуємо. Друга риба ще краща, ще сильніша. Я дуже довольний. От хочу звернути вашу увагу, тут остався кекс плантон, який простояв десь трохи менше 2 годин. Ми його оставляємо, додаємо новий і зараз будемо робити закидання. Треба утримати, щоб не пішов в корчі. Ну це, хлопці, вже дуже гарний. Це дуже гарний. Ой, хороший. Зійшов. Ех. Зійшов. Ну це був монстр. Він просто не рухався з місця. Просто не рухався. Що хочу сказати. Дуже важливо було його не дати йому можливості зайти в корчі. Риба була дуже здорова, не дивлячись на те, що він клюнув на великій відстані, і тут стояла моножилка, ну я не міг його здвинути з місця, не міг. Ну, дуже шкода. Знову спрацював кекс слива, плавунець мед-полуниця, зійшов.
чим чудовий кекс, що навіть риба любого розміру задоволенням його коштує. В мене були випадки, коли і плітка на нього клювала, і амур, будь-яка мирна риба. І хлопці, які зараз приймають участь у конкурсі і присилають свої фото, нам на конкурс прийшло фото, навіть чоловік впіймав щуку. Не можу сказати, що вона робила біля кекса. Може, якась була невелика плітка, і вона її з'їла разом з плавунцем. Не можу сказати. Але те, що будь-яка мирна риба з задоволенням його коштує, так як він і розроблявся, це факт. Друзі, ну що, ще одна чудова рибалка завершена. Ви самі все бачили. І сьогодні був такий невеличкий спаринг між класичним кексом і кексом планктон. Я не можу сказати, хто переміг. На звичайний кекс було більше клювання, був сход великої риби. Але впіймали і витягнули саму велику рибу ми сьогодні на кекс планктон. Якщо в вашому випадку буде така водойма, де є і короб, карась, і товстолоб, я вам дуже рекомендую одночасно випробувати кекс на різних горизонтах. Наприкінці хочу, як завжди, подякувати нашим хлопцям, які зараз воюють, боронять нашу державу. Велика вам подяка від всіх нас. Ми всі вам дуже дякуємо. І хочу нагадати, що триває конкурс. Кожного місяця ми будемо визначати 10 переможців, які пришлють своє фото з рибою і з кексом на номер в Телеграм, який зараз ви побачите на екрані. Також буде ще 5 переможців, які також отримають по 1000 гривень кожен, які знімуть коротеньке відео до 1 хвилини. Кожен місяць літа буде 15 переможців, 10 з фото і 5 з відео. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.